Ну що, да? Перший рух ми такі, ну трошечки погладили себе, да? Такі раз, два, вистрілила очами, да, в нього. Потім така хотіла себе трошечки придушити, але подумала потім, ну а як же ж без тебе твоя родина, да? Ну як без мамки, да? Взяла себе в ручки, взяла, підкрадульна така походочка, підкрадульна, да? Потім так, ну, ручки сяли, попрацювали трошечки епілепсія така. Така, опа, повернулася, да? Така, поза чайника. Потім отак от зробила і така показала, яка ти красива, боже, яка ти красива леді, да? Ножку підставила і така, ну, женщина-пружинка. Женщина-пружинка каже, стоп, не треба до мене на першому побаченні, да, приставати. Показала, що трошечки тіпана. Стала як у та Венстей, да, в серіалі. Опа, така, дивись, які в мене колготки, да, 20 день, чи скільки там, дівчатки, не знаю. Взяла себе, да, о, перевірила сісічки, все на місці, да, дівчатки. Опа, і ти вже така кошечка. Оп, щось, кошечка підлиза, так, раз. І у кошечки такі, ну, лохи. Почухала, опа, знову така гарна кішечка.